Тость мою воронить, тим, що одной виходить з дому, заворонить. Я не пойду нікуди, навіть під погрозою. Ти що, банут? От гора стратив розум? Ах, диня, отдать ти хочеш Богу душу. Як не упрошу тебе, то як я ще примушу? Нехай помру, мені буде смерть врятуванням. Принамсі вірність заховаю, да кохання. Ах, пані добродійка! Наше не кохання, твоєю красою себе заробим на снідання. Я верний служка твой, завжди тебе уратую, не дам нікому скривдить гожую орую. Іди хучей, бери з собою Орликіна, не бойся, жонка, служка мой тебе не кине. Пойду, але побачиш, хоч стамлюся, да вельми хутка я ні з чим домов вернуся. Ти опраніся, пані, у лепше одення, да пригажейший станься пекне створення, да з-под павек гляди і солодко усміхайся, тады суддя отдасть свой дох, не сумнявайся. Ах, Орликіне, так, хотем. Що за пригода мене чекає сьогодні? Рада я, що згодой пригажось твоє життя нам уратують. Пайшов би сам просить. Чому я? Не ору я. Прибегли ножки, бачу жвавые у тревозе. Звичайно, хворые стоять в моем порозе. Скажи мне, кто ты и чего стоишь, чекаешь? Для мати хворой, може, лекара шукаешь? Я не тому сюди прибегла. Присылая меня мой муж банут. Хай гонор я губляю, але приходжу до тебе. Верни нам гроши! Інакше спознаєш на собі, що є гнів Божий. Спинися! Бачу, слово ти не вибираєш, але навіщо твар під хусткою ховаєш? Бо пригожость яє буває небезпечна. Хто й гляне раз, той закохається навечно.